Рух громадського транспорту відновили на території Тернопільщини. Таке рішення прийняли через те, що станом на 11 годину 30 хвилин в області не продовжилися жодні бойові дії. Тернопіль в звичному режимі працює вода, світло, каналізація, подача тепла. Всі служби працюють в злагодженому режимі. Зараз ми займаємося додатковою закупівлею медикаментів, а також дизпалива, бензину і пального. Тому, можливо, деякі заправки в Тернополі припинять роботу, оскільки їхнє паливо буде необхідне для того, щоб забезпечити обороноздатність міста і області. Готується Тернопілля приймати біженців зі східних областей України. Готують санаторії, гуртожитки і заклади, підпорядковані обласній раді. Ми готові працювати 24 години на добу. Ми закликаємо всіх, в першу чергу, зберігати спокій, не панікувати. Ми на своїй землі. Сьогодні Збройні сили України, їх ніколи є сильні. Вони в боєздатності готові захищати нашу державу і кордони України. О 5-й ранку поліцію перевели у бойову тривогу. Вся зброя на руках правоохоронців, наголосив головний поліцейський області Олександр Богомол. Наряди на блокпостах, наряди піші, наряди автомобільні, їх багато. Всі залучені сьогодні поліцейські якраз для забезпечення порядку на території області. Слухати сирену, уважно слідкувати за повідомленнями органів поліції та офіційних органів виконавчої влади і зберігати спокій. Головне зараз. Як тільки ситуація в області зміниться, про це одразу повідомлять.